Приватний перевізник Василь Крутенчук, який брав участь у конкурсі, 25 років займається приміськими перевезеннями за маршрутом Хмельницький-Райківці. Ми вбачаємо, що цей конкурс був проведений з грубішими порушеннями законодавства. Одне із самих серйозних порушень – це створення комісії, тому що був замінений голова комісії. Більше 15 років займається перевезеннями у Хмельницькому районі приватна перевізниця Надія Язєва. Жінка також обурена результатами конкурсу. Прийшовши на конкурс, з надією, то, що так як ми 15 років у цьому бізнесі, не маємо замічань, всі документи підготовили правильно, прийшли спокійною душою сюди. І тут оголошають, що ми програли конкурс. Приватні перевізники привезли звернення до голови Хмельницької райдержадміністрації. У листі вимагають призупинити діяльність конкурсу, каже Василь Крутенчук. Люди потирають робочі місця. Я потираю, так як мій автобус приїздив вже 3 роки, його ціна зразу зменшилася у 2 рази. У нього є час до п'ятниці пристановити рішення конкурсу. Якщо він не призупинить, то тоді будуть займатися органи. За словами заступника голови конкурсної комісії Миколи Вишпільського, конкурс відбувся прозоро. Конкурс проходив відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів. Є відповідна шкала, де ніхто з нас не міг впливати на цей конкурс, оскільки є шкала. І ми по цій шкалі чітко визначали перелік і кількість балів рахували. Все залежить від віку автотранспорту, від екологічного стандарту, залежить від стану, чи він облаштований для перевезення інвалідів і іншого маломобільних груп населення, чи в перевізника є своя авторемонтна база. Не вбачає порушень у роботі конкурсної комісії і голова Хмельницької райдержадміністрації Артем Багінський. Про звернення підприємців із листом до райдержадміністрації говорить таке. Станом на тепер я його поки не отримував. Разом з тим, я не маю повноважень зупиняти рішень колегіального органу. Не передбачено законом в мене такого права. Про те, що конкурс відбувся із порушеннями, говорить і президент Союзу автомобільних перевізників Хмельницької області Микола Крутенчук. Согласно закону сьогодні конкурс може не проходити. Якщо ви працювали раніше, можна продлити ще на 5 років. Конкурс пройшов непрозоро. Людей допустили, перевізників допустили до конкурсу, які не мали там протоколу технічного огляду, яке це дуже серйозне порушення. Наразі приватний перевізник Володимир Пухки, який після оголошення остаточних результатів конкурсу має вийти на маршрут, каже, що його автобуси справні. Ми підготовлюємо автобуси, тому що стоїть питання в тому, що підтвердити, що пройти ОТК, підготувати, тільки перша необхідність буде, вийдемо і продемонструвати, тому що Укртрансбезпека питала, чому немає. Ми зараз проходимо, показуємо, що автобуси технічно справні, готові до виїзду. Підприємець додає, його автобуси їздитимуть за 2 виграними маршрутами. Цей автобус буде Хмельницький Райківці, такого формату це буде Хмельницький Карпівці. І ще є 2 запасних автобуси, які також подали ми на конкурс і є в наявності. Ті автобуси 2011 року, цей автобус 2005 року, всі вони Євро-5, вони працюють на альтернативному виді палива на газу заводу, вони є низькопідлоговими, мають пандуси. Голова Хмельницької райдержадміністрації каже, перевізник вийде на маршрут лише після певної процедури. Після рішення має бути саме процедура підписання договору, тобто договір поки з перевізником ще не підписаний. Чому? Тому що зараз відбувається саме проходження обов'язкового технічного контролю перевізником своїми автобусами. І коли він проведе цей обов'язковий технічний контроль, тоді буде розглядатися питання про підписання договору. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.